хочемо, щоб вони зробили. У нас мужчини є, ми теж будемо допомагати, натягувати провода, хай тільки приїдуть сюди хоч пару електриків. Він у нас, провода, всі на стовбах вони перебиті, вони всі лежать, ті провода, хто їх трогає, кому вони нам, ми світу хочемо. Ми хочемо світу, а тому що, що обідно, Високополі світ є, Григорівки світ є, в Шестерні є, Тополином є, коротше, а Князівка в центрі залишилась без світу. Князівка була під окупацією російських військ протягом 2 тижнів. Наприкінці березня село звільнили сили оборони України. Потім тут пролягала лінія фронту. Анатолій із сім'єю виїхали з населеного пункту та, повернувшись, побачив, що його будинок зруйновано обстрілами. Нині пристосували для життя будинок родичів. Газ у нас є, ну балони, ну це нехай, там, ну, той балон там поїхали чи до Криворога, чи в Апостолу, там можна заправити. Це світ, саме головне світ, а світу нема. До Князівки після деокупації Херсона повернулось 28 сімей. Відновлюють пошкоджені будинки та налагоджують життя. Володимир говорить, обурює ставлення представників місцевої влади до людей. Вона не, сюди до людей не приходить, вона сказала, що людей взагалі тут немає у Князівки. І зачем тут світло? Сказали, що треба писати заяву, щоб робити світ. Вона сказала, нам так сказали, що вона сказала, що тут нікого немає, ніхто не проживає. Староста округу, до якого відноситься Князівка Микола Затворнюк, розповів, електропостачання у сусідніх селах ремонтував власними силами і з допомогою місцевих фермерів. Сам чиновник живе у сусідньому селі Мала Шестерня. Відремонтувався силами електролінії, які знаходяться ось тут, навіть по селах, ось, будь ласка, були дуже багато руйнацій, і ми зробили це, все відновили. Пообіцяв людям, що я теж займуся і в Князівці. Але я приїхав, там побачив, що дуже багато дротів не достає. По-перше, що їх якісь недобрі люди трохи покрали, по-перше. А по-друге, там трансформатор порушений, там розбитий трансформатор. У мене таких можливостей для встановлення трансформатора і проводів немає. Начальниця Високопільської військової адміністрації Ганна Кучмяк телефоном розповіла, підключення сіл до електропостачання відбувається, але все ускладнюється ступенем руйнації та залишками вибухонебезпечних предметів, які залишаються у населених пунктах. Відновлення електропостачання робиться згідно графіка, згідно технічних планів. Зараз ми діємо так. Обленерго працюємо так, в такому руслі. Стараюся в першу чергу підключити ті населені пункти, де найменше є руйнації, от, і де найбільша кількість населення. Але кожен населений пункт нашої громади буде поновлена енергетика і газопостачання однозначно. Втім, строки ремонтів навіть приблизні начальниця військової адміністрації називати не береться. Мовляв, все залежить від вибухотехніків та військових, які займаються розмінуванням територій. Валентина Гурова, Суспільне новини, Херсонщина.